Городище – одне із тих сіл, яке пережило вкрай важкі часи. У 1944 році після відступу німецьких військ воно було спалене, але згодом ожило. І сьогодні відзначає 550-ту річницю з дня свого заснування. У спеку біля порогу своєї хати в затінку відпочиває одна із найстарших жительок городища – пані Марія. Тут вона прожила більше як 70 років. А ви пам'ятаєте, яке то село було колись, як ви були маленька? Пам'ятаю. Яке воно було? Бідне було. А ви пригадуєте, яке то село було колись? Які були хати, які були забори, з чого робили хати, чи ліпили самі люди? Ліпили. Угу. Вальки робили, так уживали, як хто міг, так жив. Мали в селі роботу чи їздили на заробітки? Хто на заробітки, а хто в селі мов. Робочих місць у селі небагато, тому жителі городища їздять на заробітки. А ще виживати допомагає господарка, худоба, птиця та власний урожай. Гроші заробити. Та є ті ваші фермери, що є тільки в тих фермерах, а так більше нічого, до дитячий садочок там робить. Ну, та школа, більше нічого нема, колись був колгосп, то тепер нема. Маємо паї, здаємо оренду. Вдома підтримаємо підсобне господарство, майже кожна хата, корова, свині, поля, і над тим виживаємо. Молоко, сметану, кефір здаєте чи самі їсте? Ні, хто здає, хто сам употребляє. Окрім того, що людям у городищі потрібно більше робочих місць, скаржаться вони й на стан доріг. Центральна дорога заасфальтована, бо через село проходить траса. Але якщо пройтися маленькими вуличками, то ям там не злічити. Та загалом люди позитивно відгукуються про рідне село. Намагаються робити усе, щоб молодь і діти мали де розвиватися і розважатися. В нас от рівно тиждень тому якраз проходили веселі канікули з Богом, теж ми розважали дітей різними бансами, іграми, майстер-класами. Діти, ну, скажімо, отримали масу позитивних емоцій. Більше треба для дітей проводити різних масових заходів, різних майстер-класів. Діти цього хочуть. Діти дуже, скажімо, талановиті. Клуб діє, є концерти. Молодь активна, дискотеки є, проводяться постійно кожної суботи, неділі. На свято запросили відомих співаків краю, влаштували спортивні ігри, торгове містечко, а представники патріотичних організацій Тернопільщини представили музей зброї та козацьку польову кухню, пригощали усіх охочих. Саме в музеї показано такі основні види зброї, які використовуються зараз на сході, на передніх позиціях. То ви бачите перед собою гранатомети, протитанкові гранатомети, птури. Бачите перед собою міни 120-80 калібру, які зараз використовуються при цих подіях, які зараз відбуваються на сході. Козацький куліш з м'ясом. Тут у нас рибна юшка козацька на основі лосося, так що і відповідних козацьких приправ. Та чи не найбільше до душі свято припало найменшим жителям городища? Вони смакували солодощами, танцювали і забавлялися. Ми зараз робили, нам дали палку і треба м'ячик відбити і принести назад. Це важко? Ну, я би не сказала. Яка команда виграє? Наша! Вам подобається грати? Так! Дуже! Яке село найкраще? Городище! Подільського району! Але ще треба сказати, з днем народженням, Городище! Вітаємо!